Міжнародний суд ООН в Газі запровадив санкції проти Росії за расову дискримінацію у Криму. Зокрема, рішення трибуналу зобов'язує РФ відновити на тимчасово окупованому півострові діяльність меджлісу кримсько-татарського народу. Також Кремль зобов'язали повернути українську мову у школи. Засідання за позовом України відбулося в Газі напередодні. Щоправда, позов задовольнили не повністю. Києву поки що не вдалося юридично довести провину Москви у фінансуванні тероризму на Донбасі але цю справу гайський суд за кілька місяців таки почне розглядати по суті.